В ефірі вже з'явилася Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вітаємо вас, пані Наталю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Отже, давайте почнемо з ранкової ситуації станом на цю годину, як пройшла ніч на півдні України. Ніч пройшла порівняно спокійно, якщо говорити про потужні активності ворога, незважаючи на те, що була повітряна тривога по всій Україні, але для півдня це було не так критично, зокрема для нашої зони відповідальності. Хоча активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку була потужною, і це говорить про те, що ворог і збирає розвідувальні дані, і може готуватися до потужних атак на майбутнє, оскільки ми спостерігаємо, що і стратегічну авіацію ворог починає підтягувати і готувати до певних маневрів. Зараз можемо говорити про те, що ворог намагається підтягнути рівень обстрілів по правобережжю до попередніх діб, коли в них їм вдавалося максимально активно бити, але кількість снарядів все ж таки в них менша, і вони відчувають снарядний голод, хоча виходять вже зараз на рівень там 50-60 обстрілів за добу, порівняно з тим, як ми доводили їх майже до 30, коли не було чим. А зараз знову активнічують, і, зокрема, Херсону цієї ночі діставалося дуже потужно. Понад 10 раз обстріляно обласний центр. Поки що є тільки інформація про деякі пошкодження житлових будинків, про поранених і постраждалих немає інформації, але, скоріш за все, буде зараз з'являтися. Пані Гуменюк, а ось цей легкий снарядний голод, про який ви говорите, на лівобережжі, він якось пов'язаний з ситуацією на Чонгарському мосту? Так, звісно, є причинно-наслідковий зв'язок, тому що ми продовжуємо працювати над знищенням того, що вони вже запасли, і працюємо над тим, щоб логістика не дозволяла їм поповнювати те, чого не стало. Ті склади боєприпасів польові, які вони розвернули на лівому березі, практично всі нами відпрацьовані, а підтягувати додаткові їм все складніше. Незважаючи на те, що вони ще можуть використовувати материкову частину і транспортні канали для цього, і ховаються там посеред місцевих, намагаючись там спрямовувати рух цивільного населення. Але, тим не менш, це ускладнена логістика, вона уповільнена і не дає можливості так активно поповнювати і склади, і техніку. Пані Наталю, а на вашу думку, чому російські пропагандисти приховують реальну ситуацію на Чонгарському мосту? Чи, в принципі, впливає це на бойовий дух окупантів? Цілком очевидно, що впливає, тому що ті радіоперехоплення, які ми можемо прослуховувати, говорять про те, що морально-психологічний дух дійсно занепав дуже потужно і продовжує процвітати там і пияцтво в тому числі, і мародерство. І це основні способи проведення часу для цих військ, тому що вони довготривалий час перебувають в глибокій обороні і намагаються розважатися, тероризуючи місцеве населення. Коли немає чим відпрацьовувати бойову роботу, дійсно вдаються до таких тилових розваг. Пані Гуменюк, а якщо подивитися на карту тимчасово анексованого півострова, складається враження, ну, принаймні, з тими подіями, які були попереднього тижня, що він стає вже схожим на острів. Очевидно, що в окупантів є три шляхи сполучення. Це через залізницю, це по морю і це по суходолу території України. Через Чонгар, те, що ми щойно з вами проговорили, очевидно, ускладнено шлях. По мосту Керченському теж складно, автотранспорту тільки залізниця. То які основні шляхи зараз постачання боєприпасів залишаються? І якщо росіяни намагаються покинути півострів, в який спосіб вони це можуть зробити, враховуючи те, що автомобілі приватні часто зупиняють і не пускають на Керченський міст? Так, залишається об'їзний шлях через материкову Україну, він довший, він складний, і саме він використовується як для військової логістики, так
туди ж спрямовують і цивільний автотранспорт, саме для того, щоб цивільні були живим щитом для військових колон. Також ще залишається у окупантів такий резервний маршрут, як паромна переправа, там же ж по морю в районі Керчі, і там ми спостерігаємо активність великих десантних кораблів, які цілком імовірно використовуються якраз для цієї логістики. Гаразд. А якщо говорити про ситуацію на півдні України, окрім півострова, то наскільки посилення ППО можливе найближчим часом? Тому що і в контексті зернової угоди, про яку, очевидно, будуть говорити в тому числі і за кордоном в Саудівській Аравії, ми так розуміємо, цього наступного місяця, точніше, в серпні, і в контексті підготовки навіть до опалювального сезону і навчального сезону. Які деталі напрацювань ви можете зараз сказати на загал, ну або принаймні запевнення, що таки ППО буде посилюватися на півдні України? Запевнити поки що не можу, але робота ведеться для того, щоб це все спрацювало. Ви вірно окреслили всі основні загрози, які на майбутні сезони, так скажемо, для нас є критичними. І ми говорили про те, що нам потрібний захист і портової інфраструктури в контексті зернової угоди. Розуміння світове є для того, щоб це відбулось. І, скоріш за все, буде і практична реалізація цього розуміння. Крім того, окреслено вже Верховним головнокомандувачем завдання щодо захисту під час енергетичного сезону, коли може бути максимальне напруження навколо цих об'єктів. Зрозуміло, що заходи з захисту цих об'єктів максимально вживаються, але зрозуміло також, що висвітлювати їх недоцільно. Ми працюємо, і найголовнішим результатом буде саме захист цих об'єктів і неушкодженість їх, при тому, що ворог буде намагатися це робити. Пані Наталю, наскільки ми зараз розуміємо, ворожих ракетоносів у Чорному морі зараз немає, так? Так, це цілком правильно, їх нема зараз на чергуванні, але вони є в пунктах базування. А ось, відповідно, наступне запитання. Як швидко ворог, насправді, ось цієї ситуації, коли в морі немає нібито небезпеки, як швидко він може їх вивести в Чорне море і привести в бойову готовність? Скільки часу це займає? Ми вже акцентували увагу, що цілком імовірне посилення присутності за 2-3 години. А враховуючи таку довготривалу паузу, коли їх довгий час не було, це може свідчити про те, що в пунктах базування вони абсолютно готові, тобто виведення може відбутися протягом 1 години прибуття на пускові рубежі для того, щоб здійснити атаку. І коли немає ракетоносіїв в Чорному морі на бойовому чергуванні, ми не знімаємо рівень і небезпеки високі, оскільки є практика, що окупанти б'ють просто з бухт. Хоча це дуже небезпечно і для самого ракетоносія, і для тих кораблів, що перебувають поруч. Але таку практику вони застосовували. Так, дякую. Це дуже важлива інформація, щоб насправді, коли ми говоримо, що немає ракетоносіїв, наші глядачі не розслаблялися і розуміли, що все одно при будь-яких перших сигналах повітряної тривоги треба переходити у безпечні місця. Пані Гуменюк, я розумію, що питання 1 вересня – це комплексне і для місцевої влади, і для Міністерства оборони, Генштабу, і Міністерства освіти. Але на вашу думку, чи можливо, що на Одещині, тому що далі про південь складно говорити, діти підуть до школи 1 вересня? Будемо сподіватися на те, що всі заходи, які заплановані були з убезпечення безпеки школярів, будуть виконані. Але підуть до шкіл тільки там, де це буде можливо для виконання відповідних заходів безпеки. Тобто, якщо діти зможуть перейти в укриття, тоді доцільно знаходитись на навчанні. Крім того, будемо оцінювати і розвиток ситуації, оскільки якраз вересень, це може співпасти із початком тих самих енергетичних атак, про які ми з вами говорили раніше, і цілком імовірно, що загроза буде наростати. Тому буде прийматися комплексне рішення, як ви правильно зауважили, виходячи з безпекової ситуації. І повідомлялося, що росіяни втретє за місяць атакували зміїною авіацією, скинули останній раз скинули 2 авіабомби невстановленого зразка. Чому він не дає їм спокою, цей острів?
Скоріш за все, це не для не на сам острів адресована ця атака. Скоріш за все, це адресовано на такий меседж панування в Чорному морі. Нагадаю, що вони попереджали всі цивільні судна про те, що вони будуть сприймати їх як військову ціль у випадку, якщо ті захочуть прямувати в порти України. А острів Зміїний і акваторія навколо нього – це, в принципі, такий вузол морських транспортних шляхів, де можлива орієнтація судна і перенаправлення курсу на порти України в тому числі. І такі бомбардування району навколо острову якраз можуть бути спрямовані на демонстрацію власної присутності, сили і контролю ситуації в акваторії північно-західної частини Чорного моря. Пані Наталю, ну от ви згадали про українські порти, підбиваючи ніби такий проміжний підсумок, що ми можемо сказати внаслідок цих масових атак останніх тижнів, яка зараз ситуація з портами, наскільки це позначилося на роботі цієї структури? Зрозуміло, що порти зараз не працюють за своїм основним призначенням, тобто судна не курсують, район для плавання закритий і виходу і заходу в порти, морські порти України зараз немає. Але ми говоримо про те, що інфраструктура, яку ворог намагався пошкодити, зазнала руйнувань певних, але вона відновлюється, поступово відновлюється. І зараз головне завдання – забезпечити захист цій портовій інфраструктурі. Сподіваємось на підтримку партнерів. Ну що ж, ми теж сподіваємось. Дуже дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами в ефірі.